8 на годинниках. Продовжуємо говорити про найцікавіші ранкові новини. Я Катерина Сирбкова. Вітаю. Одного українського військового поранено сьогодні на сході країни. Боєць у стані середньої тяжкості, повідомили у штабі. Поранення зазнав під час ворожої атаки на Широкине на Азовському узбережжі. Там противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Загалом минулої доби було 4 обстріли. На законні збройні формування гатили з важких мінометів поблизу Невельського. Двоє військових напередодні підірвалися на невідомому пристрої. Нині армійці в лікарні. Не відвідувати Україну радять своїм громадянам Сполучені Штати. Про це йдеться на сайті посольства США в Україні. Держдеп попереджає американців про те, що Росія планує військові дії проти нашої країни. Посольство поширило дані, які свідчать, що Федерація і далі стягує військову техніку до кордонів. Уникати поїздок радять і через ситуацію з епідемією коронавірусу. Україну зарахували до 4-го найвищого рівня небезпеки. Про готовність разом протистояти монополії Росії на газовому ринку заявили президенти Польщі, Литви і України. З відповідною заявою вони виступили під час саміту Люблінського трикутника. Під час зустрічі на Івано-Франківщині очільники наголосили на необхідності зміцнення європейської енергетичної безпеки, особливо на тлі сертифікації російсько-німецького газогону «Північний потік-2». Насамкінець Зеленський, Науседа та Дуда закликали світових лідерів посилити санкції проти Москви, а саму РФ відвести свої війська від українських кордонів. На Дніпропетровщині стався вибух побутового газу. Рвонуло приблизно о 5-й вечора в одній із квартир багатоповерхівки міста Кам'янське. У приміщенні, де зайнялося, рятувальники знайшли чоловіка і одразу доправили його до лікарні. У постраждалого печено 50% тіла. Пожежу загасили трохи більше, як за півгодини. Повністю вигоріли дві квартири. Вибухова хвиля повибивала шибки в сусідів. Причини інциденту з'ясовують правоохоронці. Суд відправив під варту депутата Бахмутської міськради, який збив на смерть велосипедиста і намагався втекти з місця аварії. Чоловік визнав скоєння ДТП, водночас заявив, що був тверезим. У прокуратурі ж підозрюють, що 54-річний депутат сідав за кермо на підпитку. Але всі обставини слідство ще з'ясовує. Нагадаю, ДТП сталося 18 грудня у Бахмачі на Чернігівщині. Велосипедист помер дорогою до лікарні. Після зіткнення автівку депутата знесло в кювет. Українці, хворі на цукровий діабет, уже з нового року можуть залишитися без інсуліну від держави. Вони не входять до національного переліку ліків, які видають за рецептами, безоплатно. Щороку Верховна Рада голосувала за поправку, яка дозволяла МОЗу оплачувати препарати поза списком. Утім, цьогоріч нардепи такого рішення не погодили. Що тепер робити тисячам діабетиків, докладніше Світлана Шекера. Цукровий діабет першого типу. Такий діагноз Юлії поставили 11 років тому. Їй одразу призначили ін'єкції інсуліну, від якого дівчина повністю залежна. Сенсор, який безперервно міряє цукор крові і передає дані на телефон. Це інсулінова помпа. Вона виконує функцію якби штучної підшлункової залози, подає інсулін постійно маленькими крапельками, дуже маленькими дозами. Такий засіб контролю та штучного підтримання рівня цукру в крові дозволяє дівчині, попри тяжку хворобу, вести активний спосіб життя. Я можу собі дозволити все: подорожі, я не знаю, купання в морі, спорт, спати цілий день. Якщо не помпа, то ми використовуємо такі шприц-ручки з голочками, і ці уколи потрібно робити як мінімум 5 разів на день. До помпи Юлія щодня заливає інсулін. Держава видає його безкоштовно. Утім, із 1 січня всі хворі на цукровий діабет можуть залишитися без цих ліків. Бо новітні препарати інсуліну Кабмін не вніс до національного переліку лікарських засобів, які оплачує Національна служба здоров'я. Тобто безкоштовно держава видаватиме лише інсуліни старого покоління. А різка зміна препарату для хворих може бути небезпечною, кажуть лікарі. Різка переміна, вона обречена на увеличение количества декомпенсаций. То есть это снова поступление пациентов по острым каким-либо причинам в гипогликемии, гипергликемии, в стационары. Опять же, снижение работоспособности и инвалидизация населения. Нам надо будет сделать, ну я думаю, что даже не один шаг назад, а 10 шагов назад, чтобы просто сидеть дома, высчитывать питание, беспокоиться о том, что будет
плохо з самочувствием. Аби не ризикувати життям, хворим доведеться купувати інсулін самотужки. А це близько 3000 гривень на місяць. І для багатьох така сума дуже велика. Та все ж уряд може вирішити проблему. Міністерство розробило постанову, яка передбачає включення інсуліну і його аналогів до національного переліку основних лікарських засобів, щоб українці змогли продовжувати отримувати його в аптеках безоплатно. Нині постанова очікує своє ухвалення у Кабінеті міністрів України. Але встигнути треба до нового року. Інакше із січня Юлія та ще 200 тисяч хворих українців залишаться без інсуліну від держави. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Майже півсотні людей інфікувалися коронавірусом на найбільшому у світі круїзному лайнері. Судно на вихідних повернулося в Майамі з тижневого круїзу Карибським басейном. На борту проживало понад 6 тисяч пасажирів. Одного з гостей виявили коронавірус. Тоді тестування пройшли й інші. Інфіковані або не відчували жодних проявів хвороби, або мали слабкі симптоми. Їх усіх відправили на карантин. У цій подорожі 95% людей на борту були повністю щеплені. Австрія продовжила локдаун для невакцинованих. Суворі обмеження для нещеплених від коронавірусу триватимуть ще 10 днів. Таке рішення ухвалив парламент країни, тож до 31 грудня ті, хто не пройшов повного курсу імунізації, мають право покидати домівку лише з певних причин. Серед них робота, навчання та купівля речей першої потреби. Також дозволили відпочинок просто неба, проте неподалік домівки. Такі обмеження для невакцинованих діють в Австрії з 15 листопада. Через поширення омікрону низка європейських країн знову закривається на локдаун. Скільки гостей можуть запросити до себе на Різдво та Новий рік жителі Нідерландів, до котрої тепер працюють ресторани в Данії, та чи дозволять німцям відзначати свята в родинному колі, розкаже Тетяна Логунова. Довгі черги до магазинів одягу, взуття, техніки та косметичних товарів. Жителі Нідерландів буквально штурмували торговельні центри та бутіки в пошуках подарунків. На закупи люди побігли після того, як прем'єр Марк Рютте несподівано заявив, країна знову закривається на локдаун через новий штам коронавірусу Омікрон. Скажу коротко. Нідерланди знову закриваються. Ми не можемо уникнути локдауну через п'яту хвилю пандемії, що насувається на нас. Омікрон поширюється навіть швидше, ніж ми думали. Ми повинні діяти негайно, щоб запобігти найгіршому сценарію. До 14 січня в Нідерландах не працюватимуть спортзали, перукарні, ресторани, кафе, музеї та всі магазини, окрім продуктових. Є обмеження щодо святкування Різдва та Нового року. Жителі країни просять не запрошувати додому більше ніж 4 гостей. Я здивований, що черговий локдаун запровадили так швидко, адже здавалося, що ситуація під контролем. Ми дотримувалися правил, вакцинувалися, а все знову пішло в неправильному напрямку. Я вважаю це рішення правильним. Ми часто кажемо, що уряд втручається надто пізно. На новий штам ковіду уряд відреагував швидко і жорстко. Тож, гадаю, ми впораємося із цією хвилею. Зупинити омікрон намагається і влада Данії. Там на місяць відправили в локдаун кіно, театри, музеї, зоопарки та інші заклади дозвілля. І обмежили роботу кафе та ресторанів. Приймати гостей вони можуть лише до 11-ї вечора. Я сподіваюся, що на початку наступного року вся ця історія з коронавірусом закінчиться. А зараз бачу, як низка країн, серед яких і Данія, знову починають запроваджувати обмеження. Це дуже пригнічує. До нового локдауну морально готуються і німці. Обмеження будуть, у цьому не сумнівається майже ніхто. Питання в іншому, що закриють і коли. У вівторок канцлер Олаф Шольц проведе термінову нараду з прем'єрами всіх німецьких земель. За чутками, з владних кабінетів урядовці готуються запровадити частковий локдаун. Він почне діяти одразу після різдвяних свят. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу Інтер. Омікрон змінює багаторічну королівську різдвяну традицію. Через стрімке поширення нового штаму у Великій Британії Єлизавета ІІ порушить усталений порядок святкувань. Королева проведе Різдво у Віндзорському замку замість Сандрінгемського палацу. Маєток розташований за 160 кілометрів від Лондона. Туди на святкування щороку з'їжджалася вся сім'я. Королева скасувала також передріздвяний обід, який зазвичай влаштовує для великої родини. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.